Вітаю всіх! Сьогодні буду робити дубль ось такої крихітки. Скажу по пряжі. Пряжа в мене 100% льон, тобто взагалі майже не оброблений. Вона дуже цупка. Наскільки вона тримає форму. Плюс цієї пряжі, що блокувати як такого блокування серветки не потребують, просто натягуєте, відпарюєте і все. То вона вже тримає форму. То льон це клас, це супер. Але в роботі треба трішки помучитись. На рахунок товщини знову ж таки хазе, але буду гачкувати, вибачте, гачок 1,25 колор. От, власне, ним я і ось цю робила. Так, по кількості рядів зовсім небагато. Колір можете обрати будь-який. Вона просто неймовірно класно і ніжно виглядає в будь-якому кольорі. Але я її гачкувала в білому і в бежевому. От графіт саме клас. І так, почнемо. Почнемо ми з 12 стовпчиків з накидом в кільце. Повітряна петля, друга, третя, це в нас початковий стовпчик, перший. І далі 11 стовпчиків гачкуємо в кільце. 1, 2, 3. Щоб перейти на наступний ряд, нам потрібно, тут 12 стовпчиків разом з повітряними петлями. І на другий ряд нам потрібно ось знайти третю повітряну петлю підйому, ставити гачок ззаду і витягнути петлю в цю сторону. Повітряна петля підйому. Це буде як початковий рельєфний стовпчик без накиду. Ми працюємо з звороту. Хвостик, очевидно. Повітряна петля, навколо наступного стовпчика рельєфний стовпчик без накиду. Повітряна петля, навколо наступного стовпчика знову рельєфний стовпчик без накиду. Повітряна петля. І так ми проходимо по колу. Ось тут ось цей повітряні петлі підйому. Тут перша петля підйому, от в неї, якщо у вас така ж сама цупка нитка, як у мене, буде трішки складно. Якщо не цупка, то тоді ви легко його все знайдете. Так, і витягнули. Перевертаємо. А далі в нас будуть попкорни з 3 рельєфних стовпчиків. Так, на лице. Коли перевернете на лице, ось ниточка, як робоча, буде з цієї сторони. Ви так берете, хопа, і перекидаєте назад. Далі повітряні 2 петлі підйому, рельєфний стовпчик з накидом навколо повітряної петлі, яку ми з'єднувалися. Ще один стовпчик з накидом, рельєфний сюди ж. Так. В другу петлю підйому і робимо попкорн. Далі повітряна петля. 3 повітряні петлі. І знову рельєфний попкорн от з 3 стовпчиків. Да? І так по колу. Працюйте, не поспішаючи.
витягнули, вставили, закрили. Знов 3 повітряні петлі. В кінці з'єднайтесь у вершину ось цього попкорна першого, після 3 повітряних петель. Так. Зустрінемось вже ось тут. Ось така квіточка у нас вийшла. Наступний ряд з однієї сторони легкий, з іншої сторони вам доведеться гратися з піко. Ось він. Ось ці піко внутрішнє. Це ми зараз і будемо формувати. З'єднались в попкорн і перейшли в арку. Далі 3 повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом, цю ж саму арку, піко з 3 повітряних петель. І я додавала ще одну маленьку повітряну петлю, щоб симетрично було. 2 стовпчика з накидом в цю ж саму арку. 1 і 2. Повітряна петля, 2 стовпчика з накидом в наступну арку. Піко. 1, 1, 2, 3. Зеленим треба сильніше його натягувати, щоб цих штук ніяких не було. І повітряна петля. 2 стовпчики. І так по колу. Повітряна петля. Ось такі гарненькі піко у нас виходять. В кінці з'єднатись потрібно буде стовпчиком без накиду. Тобто зв'яжете ось тут стовпчик з накидом і пров'яжете стовпчик без накиду в 3 повітряну петлю підйому. Так, ми закінчили. Тепер нам потрібно набрати 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з 3 накидами в наступну арку з однієї повітряної петлі. Три. І закрили ось так. Далі арка з 6 повітряних петель. Сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Спліт з 2 стовпчиків з однією вершиною, з 3 накидами стовпчики. То одна ніжка от сюди, 2, 3 накиди, друга ніжка в наступну арку з однієї повітряної петлі. Ось так. Формуємо такий трикутничок над піко. І так над кожним. Наступний ряд у нас взагалі легкий. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик з накидом навколо першого спліта. О, так було б зручніше. Так. В арку пров'язуємо 9 стовпчиків з одним накидом. Один. Два. Три. 4. 5. Не забуваємо про натяг нитки нашої пряжі. Вона має бути досить туга. А якщо у вас не виходить туго, бодай рівномірно, щоб натяг був однаковий. Тоді всі стовпчики у вас будуть однакові. 3, 3, 6, 7, 8, 9. І ось тут знов рельєфний стовпчик. І так по колу.
кінці ось тут з'єднаєтесь в рельєфний стовпчик з накидом. Ми закінчили. Тепер повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика з накидом. Повітряна петля і ще один рельєфний стовпчик навколо цього ж самого стовпчика. Таке розширення в нас буде. Далі пропускаємо один стовпчик і в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. І в наступний так само. Так маємо зробити 7 стовпчиків. Так. І 7-й. Ну і тепер знову рельєфний стовпчик, повітряна петля, рельєфний стовпчик. І знову пропускаємо стовпчик, наступний в'яжемо стовпчик з накидом. І так по колу. Зустрінемось в кінці. Закінчили. Наступний ряд досить подібний, і починається він точно так само. Петля підйому, рельєфний стовпчик навколо початкового рельєфного стовпчика попереднього ряду. Тут розширення, 3 повітряні петлі. Накид, рельєфний стовпчик навколо наступного рельєфного стовпчика. Так. Накид, пропускаємо стовпчик і в наступний гачкуємо стовпчик з накидом. Так ми робимо 5 стовпчиків. Другий, третій, четвертий і 5-й. Так, лишається один стовпчик, все правильно. Рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. 3 повітряні петлі. Накид, рельєфний стовпчик навколо наступного. І так по колу. Воно може трішки стягувати, особливо якщо у вас тупка нитка. Але не переймайтеся, воно вирівняється під час відпарювання. Ось, тут так само воно стояло. Зараз ні. Ви молодці, ми закінчили ще один ряд. Продовжуємо. Початок такий самий, повітряна петля. І рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика внизу. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Рельєфний стовпчик навколо наступного рельєфного стовпчика. Відступаємо стовпчик і пров'язуємо 3 стовпчики підряд стовпчиками з накидом. 1, 2, і 3. Так. І далі знов рельєфний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. З таким чином в кінці стовпчик з накидом останній пров'язуєте і з'єднуєтесь в рельєфний. Ми розселили і цей ряд. Дивіться, наскільки страшно вигляд має з льону серветка. Тобто, поки вона не відпарена, вона
на дотик щось середнє між соломою і сіном. І так, далі. Знову рельєфний стовпчик. Тобто ми повітряну петлю робимо і рельєфний стовпчик. Так. Повітряна петля. І ось в арку ми гачкуємо 5 стовпчиків з накидом, між якими повітряна петля. Як є бажання, гачкуйте в кожну петлю арки. Воно тоді буде більш цікавий вигляд мати. Але я буду робити по-лінивому. Так, 4 це було, це вже 5 сказала. Ось так. Повітряна петля, рельєфний стовпчик є, і стовпчик з накидом в середній стовпчик. В передньому ряді нас 3 було, в середній ми гачкуємо. І знову рельєфний стовпчик, і так по колу. Повітряна петля. Вітаю вас на останньому ряді цієї частини. Всього буде 2 частини. Наступна завтра. І так, починаємо стандартно. Повітряна петля, рельєфний стовпчик з накидом. І далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер попкорн із 3 рельєфних стовпчиків навколо першого стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Витягуємо, вставляємо в перший стовпчик і закриваємо попкорн. 3 повітряні петлі. І так ми обробляємо наступні 4 стовпчика. Останній попкорн зробили. Тепер 3 повітряні петлі. 2, 3. Спліт з 2 рельєфних стовпчиків. Одна ніжка за перший рельєфний стовпчик, друга ніжка за другий рельєфний стовпчик. І разом. І знову 1, 2, 3 повітряні петлі. І переходимо далі попкорн в'язати. Досить нескладний ряд, просто трішки довгий. Зустрінемось вже завтра. Легких вам петельок.